Не буває двох людей з однаковими голосами. Ви завжди зможете визначити злочинця. Навіть якщо підозра падає на близнюків. Приклад із практики. Ліза, може ти мені нарешті відповіси? Телефонні погрози. Ну, ігнор так ігнор. Зрозуміло, хто погрожував. Але була проблема. У цього чоловіка був брат-близнюк. І ці близнюки були тісно пов'язані між собою. Одна освіта, одне виховання, одне оточення. А отже, плюс-мінус один лексикон. Тобто на слух їх було не відрізнити. Але в нашому розпорядженні був запис телефонної розмови братів. Тоді ми змогли розділити їх за рольовими функціями, і все стало на свої місця. У результаті одного з братів судили не лише за завдавання Карім Кіладзе тілесних ушкоджень, а й за перешкоджання слідству. Алло, куди ти зник? А хто це? Що? А де він зараз? Ліза, що трапилось? Ліза! Ліза, стривай! Що сталося? Карім. Що Карім? Помер. Як помер? Сказали, собака загриз. Маячня якась. Хто дзвонив? Хтось із моргу. Так, я зараз піду туди і все з'ясую. А можна я з вами? Ні, ти краще їдь додому. Мені треба до нього. Ти нічим не допоможеш. Ще не факт, що це правда. На сьогодні лекцію завершено. Що сталося, знаєш? Не знаю. Звідки ти знала цього Каріма Кіладзе? Це мій студент. Шкода його, зовсім хлопчисько. Його справді собака загриз? Так, підбуль. Хто про це повідомив? Не знаю, мені просто привезли тіло, щоб я підтвердив причину смерті. Начебто це був анонімний дзвінок. Угу. А де це сталося? У гаражі. Там типу вольєр був. А що з собакою? Його застрелили. Карім? Ні. Постріл зробили після смерті хлопця. Десь через півгодини. Він там. Карім. Карім, синочек мій, рідненький, синку Каріме, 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 Каріме. Карім. Таке часто буває. От минулого місяця злий собака напав на одне подружжя.
Її на смерть, а він у лікарні у важкому стані. От тобі, друзі людини. Каріме. Я зараз. Угу. Мої співчуття. Я викладала в Каріма. Він був хорошим учнем. І людиною. Синку. Тримайтеся. Каріме. Як це могло статись? Та ще й собака. Ми ж разом з ним собак розводили. Він із самого дитинства знав, як з ними поводитись. Чий то був собака? Що він там робив? Не розумію. Ай. І чому він його не зупинив? Поліція веде цю справу, вони все з'ясують. Нашого сина загризли! Це тихо. Все твої собаки! Ти у цьому винен! Ми можемо зустрітися? Потрібна твоя поміч. Привіт. Привіт. Що сталося? Загинув мій студент. Собака загриз. Співчуваю. А що поліція? Вважаю, що це нещасний випадок. Та я в це не вірю. По-перше, це сталося в покинутому вольєрі. Що він взагалі там робив? І чий це був собака? По-друге, після того, як собака загриз Каріма, хтось його застрелив і викликав поліцію. Тобі не здається дивним? Слухай, ну, уяви ситуацію. Я йду, бачу, собака гризе людину. Дістаю пістолет і стріляю в нього. Що мені робити далі? Звати швидку. Дзвінок був. Анонімний. Ну от. А далі адреналін падає, і поки йдуть гудки, він думає, чи не вилучать у нього зброю, що йому буде за вбивство тварини, а може взагалі на нього повісять смерть людини. А як Карім був ще живий, він же міг його спасти? Міг. Та не спас. Тому що всі люди за своєю натурою – егоїсти і боягузи. Ну, припустимо. Але що робив Карім у тому вольєрі з цим собакою? Не збагну. Слухай, давай я взнаю, хто там слідчий. Може, зможе тобі чимось допомогти. Навіщо йому мені помагати? Я домовлюсь. Так, мені пора. Сьогодні цей чоловік, якого ви бачите на екрані, вбив двох охоронців у торговому центрі і ще одного тяжко поранив. На місці злочину було знайдено водійське посвідчення на ім'я Ярослава Шликова. Усі, хто знає цього чоловіка або його місце знаходження, повідомте в поліцію або за телефоном, який ви бачите на екрані. Будьте обережні, він озброєний і дуже небезпечний. Ану далі. Далі. Ого. Вправну він їх, як Джон Вік. Тут усе по стрільцю. Ага. Так, Ярослав Шликов, 76-го року народження, безробітний, служив в Афганістані, Чечні, Сирії. Рік тому отримав тяжке поранення, лікували його де? У 5-й лікарні. Ого, майже 10 місяців. Боря, дай команду провести обшуки у Шликова. А також у всіх його друзів та родичів. Угу.
Чому ви досі не затримали вбивцю з торгового центру? Місто паралізоване, люди бояться виходити з дому. Ми робимо все можливе, дайте нам трохи часу. Ви знаєте, де Шликов перебуває зараз? У місті оголошено план перехват. Потерпіть, ми його скоро візьмемо. Ви чекаєте нових жертв? Я не можу повірити. Він був дуже добрий. Така жахлива смерть. Від собаки. Він же так добре до них ставився завжди. Він навіть дворняжок з притулку забирав на перетримку. Що тепер із Хмаркою буде? Хмаркою? Це дворняжка з притулку. Її приспати хотів, тож Карім її собі забрав. Хто тепер про неї подбає? Скажи, а Карім цього підбуля теж на перетримку брав? Не чи ні, я б знала. Я зроблю тобі чаю. Я ще раз питаю, де ваш чоловік? Та не знаю я. Зрозумійте, він убив двох і ще одного поранив. Не треба його покривати. Я його не покриваю. Я просто не знаю, ким він став. Зараз це геть інша людина. Тобто? Після поранення його буквально по кісточках збирали. Військової пенсії вистачало хіба що на таблетки. Я все продала, щоб його на ноги поставити. А він так змінився. Став замкненим і грубим. А що саме з ним сталося, ви знаєте? Що? Війна. Та ж він не вперше був на війні. Не вперше. Та цього разу з ним щось сталося, я відчуваю. Звісно, сталося. 10 місяців лікували. Ні. Річ була в іншому. Максим Вікторович, на хвилинку. Ось, це ствол від старого травмата. Переробив на бойовий? Угу. Думаєш, в супермаркеті він з ним був? Скоріш за все. А це патрони. Це Ярик і його товариші. Це з останньої місії, де його поранили? Так. І ви їх знаєте? Ні. Боря, треба пробити їх. Максим Холод, це номер слідчого у справі твого студента. Скажи, що ти від мене. Здравствуйте, це Олександра Косович від Максима Холода. Мені треба поговорити з вами щодо справи Каріма Кіладзе.
Коли що я зараз скоюю, посадовий злочин. Але холод виручив мене свого часу. І тому ось. Дякую. Тобто ви вважаєте, що це був нещасний випадок? Так. Стривайте. Собака сам розірвав металевий ланцюг і вибрався з вольєра. Ну, так. А після того, як загриз Каріма, затягнув його назад? При первинному огляді все скидалося на це. І ви в це вірите? Послухайте, минуло лише 2 дні. Це попередня версія на підставі того, що у нас є на цю мить. Угу. Я можу поговорити з тим, хто викликав швидку? Ми ще не знаємо, хто це був. Скажіть, а в нас у місті проводять собачі бої? При чому тут бої? Подивіться на собаку. Бачите шрами? Явно бійцівський. Я дізнаюсь, та наскільки мені відомо, у нас їх не проводять. Ну, підпільні точно існують. Я дізнаюсь. А кому належить гараж? За документами, там пустир. Тому власника поки встановити не вдалося. І що там робив Карім, ви теж не знаєте. Ні-ні. Мені пора. Ігор Андрійович, я вас прошу, не закривайте справу. Це не нещасний випадок. Ми справи за 2 дні не закриваємо. На все добре. Лізо, привіт. Вибач, що турбую. Скажи, тобі Карім часом нічого про собачі бої не казав? Та ні, не розказував. Пам'ятаєш, ти казала, він Хмарку з притулку взяв? А вже ж. Пам'ятаєш, з якого? Зараз у мене десь адреса записана. Угу. Кинь мені смс-кою. Знову не він. Задовбали. Вже вкотре дзвонять, кажуть, начебто бачили людину, схожу на Шликова. І знову не він. Добре, що у вас? В сараї у Шликова ми знайшли це фото. Тут наш стрілець і його товариші. І що? Дивіться, Валерій Єгорович. Оце Дмитро Панфілов. А це Альберт Акчирин. І що? Цих двох Шликов убив в супермаркеті. То вони служили разом? Ага. А це хто? Євген Карташов. Був їхнім командиром, зараз директор охоронної фірми. Саме на нього працювали Панфілов і Акчирин. Отже, вони щось не поділили на війні. Очевидно, так, враховуючи, що ці троє повернулися живі-здорові, а нашого 10 місяців на ноги ставили. Мабуть, за це він і вирішив помститись. Але про ті події в нас немає інформації. Є у мене люди. Я спробую взнати. А ви поки що візьміться за Карташова. Ясно, що це його наступна ціль. Це Бенджі. Він дуже привітний. Я бачу. Беріть його, не пошкодуйте. Я взагалі знайомого шукаю. Ми тут домовилися зустрітись. А якого знайомого? Карім Кіладзе, знаєте його? Карім? Так. Ні, не знаю. Він у вас часто собак на перетримку брав. То дворнягу, то американського підбуля. Я зараз покажу. Ось. Не пригадую такого.
Ви, мабуть, тут недавно працюєте? Та років 10. Може, притулок не той? А ви могли б глянути, брав він у вас собак чи ні? Так, а вже ж. Дякую. Ось, це останні. Вони за місяцями розбиті. Може, і справді помилилась? То подзвоніть своєму знайомому. Угу. Так, це і зроблю. Дякую. Ну, все добре. Бувайте. Усі на позиціях. Усе чисто. Блін, ми вже третю годину тут. Та не полізе він сюди, я б на його місці... Дзвони в швидку. Чому його раніше ніхто не побачив? Сліпа зона. Мабуть, він про це знав. Добре, що у вікно визирнув. Ти, герой, рану держи. Вони в 31-му взводі служили. Не пощастило, звісно. То що там сталося? Потрапили в м'ясорубку. Практично всіх хлопців поклали. Нас здали. Скільки нас? Наші позиції? Шляхи відходу. Ми досі не знаємо, як так вийшло. Думаєш, їх підставили? Противник ніби знав все наперед. Є версія, що в них у взводі був щур, але офіційно це не підтвердилось. Карташов був щуром. Він за бабки злав інформацію ворогу. Відправив нас на смерть. Сам же Карташов зі своїми шістками тоді втік. У нас не було шансів. Я єдиний вижив. Це засідка! Відходимо! Відходимо! Ми відходили колоною. 150 бійців. Пацанів. Усі загинули. А чому про це ніде не сказано? Єгорович, ти ж сам знаєш, це війна. Карташов вернувся, мови не було нічого. Отримав медаль. Відкрив власну охоронну фірму. Та він мусить відповісти за те, що зробив. І вам мене не зупинити. Я не боюся помирати. Я й так помер. Там, з пацанами. А що поліція каже? Триває слідство. Розумію, можливо, зараз не найкращий момент, а я мушу у вас спитати. Може, хтось знає, що Карім робив у тому гаражі? Чи взагалі в тому районі? Ні. Добре, можете йти. Якщо раптом хтось щось згадає, або просто захоче поговорити, прошу не соромтесь. Ми збираємось піти поминути Каріма. Ви підете? Ні, не можу. Хочеш щось сказати?
Так. Я просто не хотів при всіх. Кажи. Карім не з багатої родини. І сам він при цьому не працював, та останнім часом у нього різко з'явилися дуже великі гроші. Він міг за ніч спокійно в барі злити пару штук баксів. Звідки в нього такі суми? В тому і річ, що не зрозуміло. Він нічого не казав, а тільки жартував, мов, спадок отримав чи в лотереї виграв. Лізо, тебе на парі не було? Я погано почувалася. Хочеш, я завезу тобі які-небудь ліки? Ти в гуртожитку? Ні. А де? Здрастуйте. Вітаю. Заходьте. Гарна квартира. Так, Карім зняв. Звідки в нього такі гроші? Хочете чаю? Так, якщо можна, зелений. То звідки в нього такі гроші? Не знаю. Він не любив говорити на цю тему, я й не лізла. Лізо, я не хочу тебе ні в чому винити. Я просто хочу знайти винного в його смерті. Поможи мені це зробити. А хіба це був не нещасний випадок? Усі кажуть, що Каріма загриз його під біль. Стривай, то це все-таки його підбуль. Лізо, ти мусиш мені все розказати. Гаразд. Ви все одно все взнаєте. Так, підбуль був його. Роксі. Вольєр теж його? Так, там його тренували. Для чого тренували? Собачі бої. Де і коли вони проходять? Я не знаю, я там ніколи не була. А хто може знати? Чесно, я не знаю. Хоча він же мені фотки слав. Зараз. Хто це поряд з Карімом? Не знаю. А що за другий собака? Це Лео. Брат Роксі. Коля, мені треба почитати листування загиблого студента. Давайте номер. Можу написати? Так. Там ще декілька листувань видалені. Можу відновити, якщо треба. Треба. Добре, тільки потрібно трохи часу. Добре, дякую, я ще зайду. Угу. Мені потрібна твоя поміч щодо справи мого студента. Яка? Мені треба допитати одну людину. Як ти розумієш, повноважень нема. Добре. Їдьмо.
Поліна тут часто бувала. О, Денис. Хто? Денис, кінолог наш. Я ж його хотіла допитати. Тобто? Він має стосунок до справи Каріма. Не заважаємо? Привіт, Холод. І знову здрастуйте. Я у справі Каріма Кіладзе. Як ви це поясните? Не треба було цього робити. Першого разу ти збрехав. Коли я прийшла вдруге, ти спробував утекти. Тепер потрібна правда. Звідки ти знаєш Каріма? Я тренував його собаку. Готував його до собачих боїв? Так. Розкажи мені про них. Це все нелегально. Є закрита група, там повідомляють місце і час. Власне, і все. Коли мав бути наступний бій? Сьогодні вночі. І Карім із собакою мав брати в ньому участь? Так. Через смерть учасника бої не скасували? Наскільки я знаю, ні. Навіть навпаки, призовий фонд перерозподілили і ставки ще зросли. Тепер поговоримо про смерть Каріма. Хто міг спустити на нього собаку? Та будь-хто вважає, решту учасників були його ворогами. Роксі була чемпіоном, і Карім завжди брав весь призовий фонд. Звісно, його терпіти не могли. Я, як побачив, зразу все збагнув. Ти викликав швидку? Так. Тобто, коли ти прийшов, Карім і Роксі були вже мертві. Так. Роксі загризла Каріма, а потім її застрелили. Це все через гроші. Великі гроші, що там крутяться. Треба попасти на сьогоднішні бої. Вдалося щось відновити? Так, якраз хотів показати. Нічого такого. Лише одне дивне повідомлення. Твоєму чемпіону хтось підсипав отруєний корм. То ось чому він туди поїхав.
Можеш узнати, чий це номер? Саме ця людина все й підстроїла. Так, а вже ж. Привіт. Здоров. Співчуваю. Мені казали, що Роксі теж? Ні. А це хто? Подруга моя. Добре. Проходь. Ось наші основні конкуренти. А ти що тут робиш? Тобто, ми беремо участь сьогодні? Хто бере участь? Хто бере участь? Роксі вбили. Це чутки. Які чутки? Що ти верзеш? Ось Роксі. Жива і здорова. Думаєш, привів лівого пса і проканає? Звідки ви знаєте, що це не Роксі? Рота закрий, ти ще хто? Чуєш, вони нас за ідіотів тримають. Забирай свою шавку і валіть звідси. Ми нікуди не підемо. Тоді вас звідси винесуть. Ясно, стерво. А тебе, виродок, взагалі зараз тут завалю. Як шавку твою Роксі і дружка твого придурка. Нічого на мене наїжджати. Риня, не тут. Заткни свого пса. Собака ні при чому. Забери пістолет. Заходьте, заходьте. Що ти ще бачиш? Ти що, мусорська? Не треба. Усім лягти. Ці чорти нас кинули. Забери, тільки гірше буде. Підвали мені пофігу. А ну ліг. Ствол сюди. Та пішли ви, всіх покладу. Вогонь на ураження. Як? В порядку. Згідно з експертизою, всі кулі з пістолета вбитого в ангарі повністю збігаються з кулею, яку ми дістали з тіла собаки. Отже, студента вбили за те, що в нього добре виходило. Тільки хлопець почав надто випендрюватись. От і поплатився. Максим казав, що його дочка Поліна часто приходила у ваш притулок. Так. А вона хотіла собаку, я поміг її вибрати. Та вони його так і не забрали. Не встигли. Угу. Ти брав участь у її пошуках? А вже ж. Собаки знайшли рюкзак. Так, це її. Але вони не можуть взяти слід. Думаю, рюкзак могли підкинути. То змусь їх взяти слід моєї дочки! Собаки не беруть слід на воді. На березі її слідів нема. Тоді забирай своїх собак і вертайся у свій притулок. Твою участь у пошуках моєї дочки завершено. Чому ти не зазначив у своїй експертизі, що рюкзак могли підкинути? Я зазначив. Та цю інформацію зі справи забрали.
Нас відсторонили, а від послуг кінологів і собак-шукачів відмовились. Чому? А ви у Борі спитайте? Це ж він вів цю справу. Нічого не розумію. Можна тебе на хвилину?